Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, яка серйозна економічна криза розгортається в Росії. Спалах коронавірусу там достатньо великий, більший суттєво, ніж в Україні. Більше 20 тисяч росіян мають підтверджений діагноз COVID-19. З них більше половини це москвичі, і от у соціальних мережах є чимало відео від працівників швидкої допомоги в Москві, де вони показують, наскільки великі черги до тих кількох інфекційних лікарень в Москві. Фактично, щоб швидкій допомозі і машині припаркуватись у чергу до такої лікарні, потрібно займати місце за дві вулиці. Московські лікарні виявились не готовими, власне, як і лікарні в інших країнах, тому лікарі ледве впоруються з кризою, несуть чергування, працюють страшні години і так далі. Але давайте поглянемо трошки з іншої точки зору, давайте подивимось, що відбувається в економіці Росії. Я подивився прогнози кількох компаній, ось, наприклад, світовий великий консалтинг McKinsey, який має великий офіс в Москві, передбачає, що економіка Росії цього року може впасти приблизно на 10%, це дуже багато. І проблема російської економіки ще в тому, що вона не може сама по собі швидко відновитися від кризи. Вона має реагувати на сировинні ціни на глобальному ринку. Мова йде про ціни на нафту, газ, метали. І тому відновлення російської економіки займе довше, ніж, наприклад, відновлення української економіки. І, скоріше за все, 2021 рік для Росії також буде достатньо складним. Російський уряд, реагуючи на кризові явища в економіці, виділив 1% ВВП на порятунок бізнесу, але цього, безумовно, замало, тому що, ну, вмикаємо звичайну логіку. Якщо економіка падає на 10%, або ладно, хоча б на 5% вона падає, то це означає, що макроекономічна допомога від уряду має бути приблизно на цьому ж самому рівні – 5-10%. Інакше відбувається дисбаланс. Кремль, Володимир Путін взяли до рук зараз ту саму стратегію, яку вони мали під час 14-го, 15-го, 16-го років, коли теж була криза в російській економіці, пов'язана з протистоянням із Заходом, пов'язаною із санкціями за анексію Криму та окупацію Донбасу. Ця стратегія зводиться до того, що бюджет намагається врятувати великі промислові підприємства, великі банки, а страждають рядові росіяни, доходи яких значно зменшуються. Наприклад, великий російський банк Внешэкономбанк порахував, що доходи росіян у другому кварталі цього року впадуть майже на 20%, якщо бути точно, там 17,5%. Це дуже суттєво. І чому падають ці доходи? Це через те, що дуже суттєво девальвує російський рубль на фоні падіння експорту нафти та газу. І російський центральний банк має продавати свої резерви і рятувати російський рубль, рятувати валютну ситуацію в країні. Видання «Медуза» зібрало думки рядових росіян, які написали листи до редакції, розповідають свої життєві історії, тому що йдуть масові звільнення. Понад 8 мільйонів росіян, скоріше за все, залишаться без роботи цього року, тимчасово або більш тривалий період. Тут вони скаржаться «Медузі», що відбувається. Дуже часта історія, коли людину відправляють у відпустку з рівнем зарплати приблизно на рівні 30% від звичайного окладу. Ми пам'ятаємо, що Володимир Путін ввів так звані канікули, карантинні канікули в Росії і закликав роботодавців продовжувати сплачувати зарплатню. Але ніяк він це не компенсовує їм, ніяк держава не допомагає. Тому московський, не тільки московський бізнес, от намагається зменшувати на 70% людям зарплату, і щоб вони сиділи вдома,
займались своїми справами. Багато кого звільняють, і навіть за російським трудовим законодавством тобі вигідніше, щоб тебе звільнили, тому що тоді за законом тобі мають виплатити дві зарплатні, і ти можеш пересидіти 2 місяці, сподіваючись, що пандемія коронавірусу закінчиться, ти знайдеш собі за цей час іншу роботу, тому що ті, хто отримує 30% за російських, за московських цін, їм буде складно протриматись ці дні, їм буде складно купувати їжу, сплачувати комунальні послуги. Якщо подивитись на структуру російської економіки, то найбільше страждає, звичайно, нафтогазовий добуток, страждає сектор послуг, насамперед туризм, насамперед заклади харчування, також транспорт, заморожена будівельна галузь, заморожена нерухомість через те, що великі комерційні об'єкти нерухомості не працюють. Більш-менш нормально себе почуває російський аграрний сектор, тому що є попит на продукти сільського господарства, є попит на їжу, і це, напевно, єдина галузь економіки аграрна, яка може пережити ось цю російську кризу з якомога меншими втратами. Кремль намагається якось врятувати ситуацію за допомогою Фонду національного добробуту. Це фонд, його розмір приблизно 150 мільярдів доларів, який за задумом має в періоди низьких цін на нафту компенсовувати бюджету оце падіння цін. Але цей фонд теж діє дуже дивно. Наприклад, він викупив акції російського Сбербанку, витратив на це 40 мільярдів доларів, і фактично уряд рятує Сбербанк. Сбербанк мусив відкрити кредитну лінію на понад 6 мільярдів доларів, щоб отримати кредит від уряду. Адже він знаходиться у складній ситуації, це системний банк, позичальники не можуть обслуговувати свої борги в цьому банку, російські компанії звертаються за кредитами для того, щоб платити зарплатню працівникам, які не працюють. Коротше, ситуація досить складна, і Фонд національного добробуту, замість того, щоб рятувати звичайного росіянина, він рятує великий державний банк. І зараз є причини думати, що російські резерви сильно схуднуть під час кризи, тому що потрібно інвестувати і в медицину, в медичну боротьбу з коронавірусом, потрібно якось рятувати людей від безробіття, потрібно якось виплачувати пенсії пенсіонерам. Коротше, проблем російського бюджету дуже багато, і Міністерство фінансів, можливо, хотіло би позичити якісь гроші для бюджету, але воно може зробити це лише на внутрішньому російському фінансовому ринку. Воно не може виходити на зовнішній ринок з кількох причин. По-перше, не забуваємо, що діє режим західних санкцій, що обмежує дії російського Мінфіну. Не повністю забороняє ці дії, але значно обмежує. Крім того, за нинішньою ситуацією на фінансових ринках, коли інвестори витягують гроші з розвиткових ринків задля того, щоб завести їх в безпечні активи, такі як держоблігації США, Британії, Німеччини або золото, інші дорогоцінні метали, вони не будуть купувати облігації російського Мінфіну, тому що це ж собі дорожче. Ти можеш купити на 100 мільйонів доларів цих облігацій і в кінці кінців втратити їх. Мало хто вірить, що Росія легко впорається з цією кризою. Я поговорив з багатьма російськими, західними економістами. Консенсус їх зводиться до того, що Росії доведеться дуже важко цього року. Доведеться багато що різати, тим більше критично впали менше 30 доларів за барель ціни на нафту, причому на нафту Brent, яка якісніша, ніж російська нафта Urals, а нафта Urals почуває себе ще гірше. Це означає, що Росія недоотримає податки, Росія недоотримує експорт, Росія недоотримує нафтодолари.
І ось зараз організація країн-експортерів нафти намагається зменшити пропозицію нафти на ринку, щоб трошки піднялися ціни. Ну, але ж не забуваємо, що фактично глобальна економіка зараз на паузі. Величезний попит сформувався на нафту і нафтопродукти, на паливо від авіаційної індустрії, яка не літає. І поки стоїть авіаційна індустрія, немає причин думати, що ціни на нафту суттєво зростатимуть. Тим більше, ну, не тільки ж Росія експортує цю нафту, її експортує Саудівська Аравія, її експортує Мексика, США, Канада, і принаймні США та Канада точно хотіли би, щоб Росія почувалася не дуже впевнено на нафтовому ринку, тому що це суперечить їхнім бізнесовим, їхнім експортним інтересам. Найбільше страждає російська периферія під час цієї кризи, тому що Володимир Путін фактично переклав боротьбу з пандемією на губернаторів. І якщо в Москві мер Собянін хоча б дозволяє собі з власної ініціативи якісь заходи, тим там робить більш жорстким карантин, вводить заборони, то губернатори інших російських регіонів намагаються скористатися цією ситуацією, коли в них розв'язані руки перед Кремлем, для того, щоб взяти під контроль місцеві органи влади, щоб взяти під контроль збір податків, щоб взяти під контроль силовиків, ФСБ на регіональному рівні і використати їх це для своїх власних інтересів. Це дуже зручно, адже Володимир Путін зараз мусить довіряти губернаторам, котрі контролюють і статистику, котрі контролюють місцеві госпіталі. І це для Росії така ціла тенденція. І ще важлива річ: Росія намагається зараз вести розмову про зняття санкцій. Володимир Путін говорив про це під час відеоконференції в рамках країн Великої Двадцятки. Він цікавився у Заходу, чи не хотів би він зняти санкції для того, щоб якось допомогти російській економіці. Але ж всі пам'ятають, за що були введені ці санкції. Вони були введені за Україну. Тому доки Володимир Путін не проявить якоїсь поступливості, хоча б у Донбаському питанні, навряд чи він зможе отримати якісь санкційні полегшення. Навпаки, якщо санкції працюють зараз інтенсивніше, можливо, це якраз потрібний політичний інструмент для тиску на Кремль, для тиску на його зовнішню політику, тому що російське втручання, воно ж існує не тільки в Україні, воно існує в Євросоюзі, воно існує в Венесуелі, воно існує в Африці. І великі геополітичні гравці, такі як Євросоюз та США, зацікавлені у тому, щоб Росія нарешті заспокоїлася і, так би мовити, знала своє місце на світовій арені. В мережі я дивився фотографії з російських регіонів, і мені потрапила на очі фотографія інфекційної лікарні в місті Новочеркаськ. Я її публікував на своїй сторінці в Фейсбуці. Ви не уявляєте, як це бідно виглядає. Будівля, напевно, 18 чи 19 століття, абсолютно занедбана, хіба що з металопластиковими вікнами. Я не уявляю, як в цій лікарні непідготовленій можуть лікувати від коронавірусу, можуть лікувати від супутніх хвороб. І російська газета «Відомості» пише навіть про те, що 40% російських госпіталів інфекційних не мають постійного доступу до гарячої води. Це переважно в регіоні. Звичайно, в Москві цей доступ є. От регіональні лікарні в всіх цих областях широкої Росії, вони часто навіть не мають гарячої води. Ну, ви уявіть, як лікувати людину від COVID-19, якщо вона навіть не може в гарячій воді помити руки та прийняти душ. Росія переживає зараз екзистенційний період, коли вона може задуматися, що так, що не так в її економіці. Країна має понад сотню доларових мільярдерів, вона має більше 500 мільярдів доларових резервів Центробанку. І, в принципі, якби Кремль хотів, він міг би
витратити ці кошти на те, щоб розвивати країну, інфраструктуру, рятувати росіян від бідності. Але ж путінський режим, він сидить на цих грошах, бо вбачає в ньому свою силу, що, мовляв, доки гроші є, нам нічого не страшно. Але навіть ці настрої починають змінюватись, тому що, якось я вже сказав, Путін заговорив першим про можливість зняття санкцій, означає, що він все-таки і змінює свою позицію, адже він раніше казав, що ми санкцій не боїмося, вони для нас не страшні. Ось так, ось спостерігаємо за Росією, за тим, як коронавірусна та економічна криза розгортаються в цій країні з населенням в понад 140 мільйонів людей. Будемо бачити, наскільки Росія здатна змінювати свою політичну позицію та змінюватись сама, тому що, мені здається, самі росіяни були б у цьому зацікавлені, адже розчарування режимом Володимира Путіна зростає з огляду на те, як він непослідовно веде себе в боротьбі з коронавірусом. Ось така от тема була сьогодні. Сподіваюсь, було цікаво.